Нарешті зібрались. Депутати Київської обласної ради провели позачергове засідання після довгої перерви. За день до цього було переобрано голову облради та її заступників. Керівництво зазначило, що робитиме діяльність ради ефективною, а старт покладено вже на першому засіданні. Тож, за що голосували депутати та якими враженнями ділились вже після? Подробиці в сюжеті. Тримався один, не голосували 25. Рішення прийнято. Уперше з новим керівництвом на позачергове засідання зібралися депутати Київської обласної ради. За день до цього новою головою облради стала депутатка від «Слуги народу» Наталія Гунько. Її заступниками обрали представника партії «За майбутнє» Ярослава Добрянського та представницю «Європейської солідарності» Тетяну Семенову. Дуже рада бачити, що всі фракції в залі, що прийшли і підтримати нас і плідно працювати. Дякую. Спершу депутати разом з директором Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації обговорили стан боротьби з COVID-19 у Київській області. Олена Єфіменко зазначила, що на всіх медичних напрямках боротьба з коронавірусом триває. Зокрема, це активна вакцинація, закупівля необхідних препаратів та приладів. Дякую усім, хто в цей складний час працював над збереженням здоров'я громадян Київщини. В першу чергу медичним працівникам, керівництву органів місцевого самоврядування, меценатам, керівникам закладів охорони здоров'я за підтримку і допомогу. Головним завданням першого засідання з новим керівництвом було налагодити організаційно-технічну роботу Київської обласної ради. Важливим кроком є робота з виконавчим органом. Тому на засіданні депутати голосували за зміни до рішення про створення постійних комісій. Зрозуміло, що зараз активна робота почнеться в профільних комісіях. Чому акцент ми поставили сьогодні на те, щоб провести сесію і вже остаточно визначити роботу комісії? Тому що основна робота робиться в комісії. І ми повинні її повноцінно забезпечити відповідними матеріалами для розгляду. Після завершення сесії депутатам запропонували не гаяти часу і одразу зібратися у складах комісій, визначити голів та секретарів, аби повноцінно розпочати роботу. Відтак апарат Київської обласної ради зможе напрацьовувати апарат. Для того, аби робота депутатів була максимально ефективною, було поновлено роботу ще трьох комісій. Депутати справді вже так скучили за нормальною роботою, ефективною роботою, тому що з них на місцях питають, що ви там робите, чому ви не збираєтеся півроку. Тому це надважливо сьогодні розблокувати роботу ради, заслухати всіх керівників департаменту обласної адміністрації, почути їхні пропозиції щодо зміни, внесення змін в рішення про бюджет. Новопризначена голова Київської обласної ради Наталія Гунько зазначила, що для неї в пріоритеті – розбудова області. І я на початку сесії сказала, що привітала всіх і побажала всіх гарних думок, і щоб всі рішення були чистими і світлими тільки на благо Київщини. Потрібно мені спочатку в перші ж дні сісти і роздивитися все, що в нас недобудоване, все, що потрібно добудувати, і будемо цим займатися. Після засідання депутати розійшлися продовжити роботу у комісіях та зазначили, що Київська обласна рада працюватиме ефективно та на благо громадян. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк, новини «Правда тут».